Так, хто тут не вміє робити сальдо? Зараз це виправимо. Телепорт на батут. Ми вже не летить вчора зробити. Спочатку нам треба робити колесо, сальдо на низі вилітати. Просто робити махове. Коли ви вже будете професіоналами, так не зможете робити, то типу просте. Зараз я заповільню і покажу. Не забувайте підписатися.